повільно, але впевнено, від ями до ями, а їх тут на дорозі за кожні пів метра рухається важка техніка у селі Золотарева, що на Хущині. Тут дорожники латають ями, озброївшись новою технологією та використовуючи австрійську установку. Найбільше радіють водії, адже долаючи такі гори, дороги постійно ремонтують автівки. Страшно були ями, дуже великі ями були. А тут неможливо було їздити. Уже дякувати Богу. Дорога така була, що треба з Золотарева було проїхати, треба було півтора години їхати. Оцей проміжуток час. Зараз, слава Богу, бачите, яке. Дай Бог здоров'я, хто таке робить. Дуже добре, бо нас вже 3 роки за нас забули, що ніхто нам тут не ходив, не ремонтував, а зараз трошки нам залатають, та вже буде. Але це не рішає загальної проблеми, треба робити капітальний ремонт. Не менш задоволені відновленням дороги і місцеві жителі, адже сюди навіть рейсовий автобус відмовлявся їхати. Робилася дорога в 99-му році. З тих пір ямковий ремонт, капітального ремонту більше не було. Нема бокових траншей, ніх дорожна служба не відповідає роботі своєї. Я тут живу 50 років, такого не було. Ніколи, щоб ямкового ремонту не було за всіх 5 років. А то робиться втрічно, треба його робити. 2 дні тому назад, як ти вже почали робити. Такі були, що страшне діло, що зробили від понад 3 метри. У ту сторону розбили дорогу. Такі ями, що є, сильно було розбивалися. Котрий пішов автобусом 3 рази, рейсовий автобус, що ходили. Який особу, що не Золотарево не йде. Особливо там у нас у селі дуже погана дорога. Я рада, я довольна тому, що вже маймало спокійно спати буду. Ями полатали на дорозі Сокирниця-Крайниково-Данилово. Дійшли підрядники вже аж до Золотарева. Саме тут зараз сучасна важка техніка за новою технологією і працює. Спочатку видуваємо, потім ґрунтуємо, засипаємо і переходимо до іншої. Довше служитиме. По самій ґрунтовці, по всьому цьому вона якби краща. Як показує практика, 3 роки 100%. На сьогоднішній момент роботи із ямкового ремонту тривають. Роботи у ряді населених пунктів завершені. Зокрема, це Сокирниця, Крайниково, Данилово, Золотарево. До 26 червня планують провести відповідні роботи у селі Драгово. До 1 липня завершити села Забрідь та Вільшани. Після цього продовжаться ремонтні роботи по напрямках сіл Кошелево і Залипче, Копашнево. Масштабний ямковий ремонт проводиться за сприяння Валерія Лунченка.